Пристану вже з охтером там. Просто поняв, як там ти грати. Все, це пара так і буде гол. Данчик. Це просто не Данчик. Це про те, що я говорив, треба більше отакі заброси. А у вас таких нет, і у нас таких нет. Нам десь більше. Це треба, щоб защитник такий побив, такий хороший не була. Владу треба. Thank you.
знати. Але якби повернули, то шикарно. Даже не пойму, что я не слышу.
як довго вводить, як це? Козирний пазанчик, блядь. То дровиняка, то не буває два гадати. Right.
Якщо не удар, все не вітає. Це тільки за те, що те, що було. Конечно, була б одна нормальна заміна, не було. Я тобі кажу. Ми просто подустали, знаєш, коли бігаєш з 30-40 років, дуже працюєш, просто чувствуєте м'яч, по-перше, чувствують м'яч. Не лупить просто вже. І подріка вже не питає, але так. Я колись мав так купив. То у нас ми грали на шпільці, на цьому, ще поле гаряче було. Тому я так попутував, бо там реально, там взагалі жесть була, там тяжело дуже було. Ніхто там не жив, а на цьому, на тій заводі, і грали на рівних всю ігру на рівних. Навіть могли вигравати по грі, знаєш, там були в нас. Один один. Не забули. А потім у 40-й минуті вже запустили гол. Так до 40-ї минуті 1-1. Так, на той момент якраз пропаєш, щоб передихну, перевести дихання. А ти тут що, коли? Ти не співаєш? Субтитры сделал DimaTorzok.
А прикинь, сейчас сравняли, на остальные секунды. И все, и... Yeah.